клумба з троян, приблизно 150 рослин, і з одного сорту, один сорт червоний Софі Лорен. Досить красиво виглядає, але можна створити троянди з різних сортів. Це клумба як приклад використання різних сортів, але вони відносяться до однієї групи, яка називається троянди імпресіоністи. Тобто вони такі всі з такими, бачите, всі смугасті, але різні сорти. Це Каміль Пісаро, там Грімальді, там Розгажар. І вони всі вдало поєднуються в одній клумбі, як кущові, так і штамбові троянди. Взагалі зараз є такий тренд висаджувати троянди разом з іншими рослинами, багаторічниками, цибулинними рослинами і такі робити ландшафтні групи троянди з іншими рослинами, міксбордери. Тут ми використали такий прийом ландшафтної архітектури, як поєднання троянд з іншими багаторічними рослинами. Тут сорт Rhapsodia in Blue у нас посаджена, а також гортензія, яка по кольору підходить до цих таких бузкових троянд. Звичайно, гібридні троянди, як і інші сорти, можна висаджувати у вигляді рабатки, тобто такої смуга з трояндами. В даному випадку це приклад, це троянди Дуфтвольке, тобто ароматна хмара. І ну, у нас тут висаджено два ряди троян, достатньо на відстані 60-70 сантиметрів. І довжина тут досить велика, дуже красивий сорт і дуже ароматний, специфічний аромат троянд. Дуже цікавий приклад використання троянд у вигляді живоплоту. Паркові троянди, які відносяться до групи паркових, вони висаджені таким довгим рядом. І вони квітують весь сезон практично, не уражуються, ви бачите, яка блискуча листки, не уражуються хворобами, що дуже важливо. І хоча квітки так теж не махрові, але вони відносяться до тих троян для бджіл. І ви можете посадити десь там на межі садової ділянки або десь у місті, і це буде такий красивий живопліт. Але треба пам'ятати, його не треба коротко обрізати, і що він займе досить велике місце. Від кущами тут може бути і метр, і півтора метра, в залежності від розміру майбутніх кущів. Дуже красиво троянди виглядають на штамбах, які з успіхом можна використовувати в ландшафтному дизайні. Штамби, він складається з двох частин. Це його стовбур, це шипшина, і на нього можна прищепити різні сорти троянд. Можна один сорт, а можна і два, і три, і чотири. Вони, звичайно, їх щеплю з двох боків підщепи. І от тут приклад двох сортів на одному штамбі різного кольору. На цьому штамбі два сорта – це Шампагне Вішер і Белле Херміне. Але штамбова культура, вона є трохи проблематична, тому що ті троянди, які прищеплені на штамп, сам стовбур, він є зимостійкий, але верхушка, вона не зимостійка. Тому всі штамби ми прикладаємо до ґрунту восени. Це дуже трудоміська робота. Але у нас є таке ноу-хау в нашому саду троянд. Ми на штамп щепимо канадські троянди, які витримують до мінус 35. І ці штамби не треба вкладати на землю. І вони вже кілька років у нас успішно зимують.
Зараз ми знаходимося біля куща троянди видкої, яка відквітувала. Що з нею треба робити? Оці всі пагани, які відцвіли, великі пагани, їх треба вирізати до основи куща і залишити тільки ті, що виросли в цьому році. І тоді от на нових паганах вона буде добре квітувати наступному році. Хоча можна і так відрізати, але це буде хуже цвітіння. Краще його весь вирізати, а молоді пагани залишити ті, що виросли в цьому році. Вони ще можуть вирости дуже багато. Видкі троянди коротко обрізати, так як чайна гібридна, флорибунда, їх не можна. Тоді вони не будуть квітувати. Вони квітують на паганах, минулорічних паганах. Тобто ті, як так малину вирізають. Тобто старі пагани ми всі повністю вирізаємо, а нові, які виросли в цьому році, залишаємо на наступний рік для цвітіння. Спеціальні опори різного виду це можуть бути. Це арка у нас. Там у нас є трильяжі, є такі, називаються, піраміди. Ну і можна їх використовувати з успіхом для створення штамбових троянд. Вони дуже красиво так спускаються з штамбу. І, як ми бачимо, можна використовувати троянди як кущові форми, так і штамбові. Тобто це таке маленьке трояндове деревце.